статтю у німецьку мовну газету, яка виходила у Празі, Прагер Прес, що він не радив би писати, тому що він ще вважає, що на той час, а йому вже було 40 років, хоча відзначався вже 25-літній його ювілей, він не хотів, щоб про нього писали, бо вважав, що ще його доробок добре не представлений, і просив таку статтю не публікувати. Однак пані Софія все-таки написала цю статтю, опублікувала, і про це ми можемо прочитати певні роздуми з цього приводу дружини композитора, відомого мускознавця Зиновія Штуда. І ще не буду, на жаль, зупинятися, але знову ж таки це є свідчення того, що Софія мала свої погляди, можливо, вони не завжди збігалися з тими, які хотіли від неї побачити, але вона дійсно проявляла цю незалежність. І треба сказати, що це була одна із перших статей про Станіслава Людкевича, які друкувалися українцями за межами України. Переходимо до становлення і розвитку львівської музикології або Львівської музикологічної школи, первинніше. Дослідженню цієї проблеми присвячено ряд праць Лєшика Мазепи, Уляни Граб. Хочу показати для наших польських друзів. Я спеціально привезла, бо, можливо, не знають про цю працю. А можливо, і знаєте, але ще раз Уляни Граб про музикологію як університетську дисципліну, Львівська музикологічна школа, школа Адольфа Хибінського, яка дійсно показує роль видатного польського музиколога у становленні цієї музикологічної школи. Якщо ми говоримо про фемінізацію українки в музикознавстві, то першим, хто підняв цю проблему, це був Василь Ветвицький. У нього є невеличка стаття в 80-х роках. І мусило пройти ще багато років, коли вперше вже в незалежній Україні до цієї теми звертається шановна професор Любов Кіяновська, яка запитує, чи це фантом музикознавства жіноче, це фантом, чи це є реальність. І хочемо сказати, що процитувати ще шановну пані професор, яка говорить, що оцей період, який ми окреслюємо в розвитку музикознавства, він характерний змаганням традиційного з модерним, зіткнення національного з космополітичним, зіставлення сакрального зі світським і провінційного і столичним. Кінець цитати. Власне, Адольф Хибінський не тільки заснував музикологічну Львівську музикологічну школу, він значною мірою підтримав оцей процес фемінізації, тому що під його керівництвом робили роботи ряд жінок польського походження, українського походження, які стали дуже відомими музикознавцями. Це і Зоф'я Лісса, і ще Марія Щепанська, і Лобачевська. Але ми сьогодні знову ж таки будемо говорити про Україну. І серед українок це була Ярослава Колодій, багатолітній бібліотекар Львівської консерваторії, яка написала працю про Остапа Нежанківського. І Марія Білинська, яку ви бачите, яка досліджувала розвиток української музики в Галичині, фактично була однією з перших, хто утверджував україніку, музичну україністику у нас на Галичині. Але оскільки їхня творчість наукова розгортається після вже Другої світової війни, то ми не будемо зупинятися на цих постатях. Тільки скажу, що Марія Білинська друкувалася у радянський період, чи в той соціалістичний період, друкувалася в українському календарі в Варшаві. І багато її статей дійсно українці в Польщі могли дійсно розширювати свій кругозір за рахунок її статей. Ми переходимо до постаті Стефанії Туркевич-Лук'янович, видатної постаті, яка мала честь навчатися
у класі, вірніше, слухати лекції у професора Адольфа Хілінського. Треба сказати, що це видатна композиторка українська, перша, одна з перших українських композиторок, дуже геніальна композиторка, і посередині ви бачите монографію, яку видала професор Стефанія Павлишин, присвячена їй як композиторці. Власне, на жаль, в цій монографії Стефанія не зупинялася на музикознавчому її доробку. А хочу вам сказати, що ця людина здобула освіту дуже багатогранну. І у Відні, і у Берліні, і у Празі. Як композиторка, як піаністка, як музикознавець. Крім Хібінського, вона навчалася, як я вже сказала, і у Віденській музичній академії, і в Празі. І в Празі не тільки в консерваторії Празькій, але і в Українському вищому педагогічному інституті імені Драгоманова. І, власне, справою пов'язана її доля тим, що саме в Українському вільному університеті, який був створений спочатку у Відні, потім переїхав до Праги, вона захищає дисертацію, докторську дисертацію, і стає першим доктором філософії жінкою у нас, українкою у нас на Галичині. Щоб не зупинятися ще, не повертатися до її життя, в другій половині 20-го століття вона переїжджає, після війни переїжджає за межі України і проживає у Великій Британії, де і похована, і нещодавно її великий доробок композиторський був переданий до Львівської музичної академії. Так от, у цьому Українському вільному університеті у Празі, про який я вже сказала, була заснована перша кафедра українського музикознавства у жовтні 1921 році. І з того часу до 2006 року маємо такий, ми досліджували цей період, було 12 осіб, які захистили ступеня доктора філософії у нашій галузі музикознавства. Але першою серед них була Стефанія Туркевич-Лук'янович. Вона захищає дисертацію під керівництвом видатного чеського науковця, професора Карлового університету Зденика Неєвли. Дисертація її називалася так: «Український елемент у творах Чайковського «Черевички» Кузнєць Вакула та Римського-Корсакова «Ноч перед Рождеством» і порівняння їх з оперою Миколи Лисенка «Різдвяна ніч». Це рукопис цієї дисертації знаходиться у Центральному державному архіві виконавчих органів влади у Києві, ми її опрацьовували. І хочемо сказати про те, що аналізуючи стильові особливості всіх трьох опер, Степані Туркевич виділяє естетичні аспекти. При аналізі мелодики використовує надбання уже тодішньої української фольклористики, музичної фольклористики, це праці Філарета Колеси, Клемента Квітки, Василя Верховинця. І проводить глибокий музикознавчий аналіз цих опер і приходить до таких висновків. Аналізуючи творчість Чайковського, вона пише, що Чайковський не тільки не розумів духа українського народу, бо його зовсім не знав і не старався пізнати, але навіть не здобувся на те, щоб використати етнографічний матеріал народу, будучи на Україні. А музика невелика сама, тому що музика носить не український, а загальний характер. Вона не зрозуміла, не стилева, а нам чужа. Такий висновок робить вона висновок про музику Чайковського. Натомість про музику Римського-Корсакова зовсім інша характеристика. Вона каже, що вся краса лежить в тому, що Римський-Корсаков так свідомо і стилево уживає народної української колядки, яка не тронута і не зіпсована вишуканою гармонізацією, виступає в цілій своїй красі. У Римського-Корсакова є велике зрозуміння до народного елементу українському сюжеті. Кінець цитати. Порівнявши ці дві опери із оперою Миколи Лисенка, вона пише, розуміє, що своєю величчю, ну, на той час, на 34-й рік, вона робить висновок, що хоча свою величу Лисенко не дорівнював величі Чайковського, Черемського, Корсакова, та для України, робить вона висновок, він став великим не тільки внаслідок ведення народних мелодій в оперу, як найцінніших чистих перлин мистецтва, але й внаслідок перетворення тих мелодій у форми вищого мистецького порядку. І
закінчую ще одна цитата. Він перший підніс рідну музику до рівня справжніх європейських висот у музичному мистецтві. Таким чином, підхід автора до висвітлення теми був не тільки музичний, але історико-філософський. І ми спостерігаємо використання Стефанією Туркевич компаративного методу того, який на той час ще не так часто використовувався у музикознавстві. І вона наголошує на національній музичній мові, на тій проблемі, яка у нас знайде відображення у докторській дисертації, монографії нашого шановного музикознавця, доктора музикознавства Олександра Козаренка. І відомо, що перебуваючи у Празі, Стефанія Туркевич дописувала до газети «Діло» у Львові і писала про Федора Стишка і його робила рецензію на його видання «Чеські музики в українській церковній музиці». І ще одна постать, дуже коротко, це Стефанія Нагірна, яка була концертно-камерною співачкою, педагогом, і вона надрукувала розлогу статтю «Музичні і звукові моменти у творах Ольги Кобилянської». Сьогодні згадувалося це ім'я. Ольга Кобилянська – одна з перших емансипанток у нас. Так от, ця стаття була надрукована в журналі «Жінка» у Львові в 37-му році, і в ній Стефанія Нагірна піднімає проблему музики у творах видатної української письменниці. І хочемо сказати, що аналізуючи оцю феміністичну течію у музикознавстві, знову ж таки хочу запропонувати до шановного професора Любові Кияновської, яка каже, що жінки тільки тоді найкраще розкривають свій науковий потенціал, коли вони закохані у предмет свого дослідження і проникаються до глибини його внутрішніми порухами, вживаючи в нього, усиновлюють як своє дитя. От, власне, всі ті постаті, про які я вела мову, вони були щиро закохані у предмети свого дослідження. Цим текстам притаманна емоційність викладу, насиченість асоціаціями, символікою, певний відбиток, знову ж таки, каже Львов Кияновська, психологічного автопортрету. І приклади діяльності означених мистецтв показують, що в царині українського музикознавства, як пише Василь Витвицький, жінки посіли важливе, а на деяких полях навіть домінуюче місце, а їхні праці відзначаються на загал широким знанням предмету, точністю досліду і понад усе дбайливістю і замилуванням до вибраної теми. Кінець цитати. Таким чином, творчість, музикознавча творчість постатей Дністрянської, Туркевич, Лукіянович, Нагірної показує, що вони особлюють такі три основні впливи – це австрійської, польської та чеської музикології. І хоча для них музикологія чи музична журналістика не були основною сферою діяльності, тому що Дністрянська більше займалася, як я вже казала, фортепіаним виконавством, Туркевич, Лукіянович – композицією.